Третій етап міського чемпіонату зі спортивного туризму відбувся в спортивній залі, тож усі перешкоди були штучними, проте, за словами організаторів, максимально наближеними до природних. Спортсмени долали смугу перешкоди з переправами через річку та яр. На молодших учасників змагань чекало нове випробування – підйом скелею. Сьогодні ми починаємо висотні роботи, тому що півроку ми займалися на низу. Сьогодні висотні – це підйом по крутопохилі вгору і спуск по крутопохилі вниз. Це імітація скельного підйому. Таке завдання не налякало команду Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. У ній розповіли, готувалися до підйому і спуску скелею. Виходило не одразу, та на змаганнях школярі готові були це повторити. Лазили так само, натягували самі в школі і тренувалися. Складно було, коли ми перелазили через переправу таку на вісну, тільки нам вішали її отак от трикутником, і було дуже важко з одної нитки на іншу перелізти. За попередніми етапами змагань серед молодших учасників лідирувала команда «Альфа» з навчально-виховного комплексу номер 6. Керує в ній 12-річна Маргарита. Налаштовані на найкраще і будемо робити все, що можливо. Вміємо пролазити на вісну, лазити на маятнику, злазити з високої висоти. Віта – командир, вона йде з В'ясті Женєю, я йду з Ростіком, Ростік мене страхує. Я йду четвертим, ну, у нас йде якби мотузка, ну, він чіпляє собі і я собі. Якщо він йде, ну, падати, то я його зможу підстрахувати. У старших школярів на участь в обласних змаганнях зі спортивного туризму претендує збірна 29-ї школи «Штурм». У ній впевнені, злагоджена робота – запорука успіху. Досягли успіху тільки через злагодність команди та професіоналізму. На дистанції, коли ми її проходимо, важливо думати про кожного з нас. Хлопці дивляться, щоб в нас все було підготовлено, щоб була страховка, супровід. Нігде нічого не заступив за контрольні лінії, і всі дивляться і допомагають одне одному. Та команда, яка найшвидше здолала всі перешкоди і виграла змагання. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.